Це одна зі шкіл Маріуполя. Батьки забирають дітлахів додому. Про те, що канікули цьогоріч подовжили, татусі з матерями вже знають. І вже міркують, чим зайняти дітей. Ми плануємо розвлекательну програму, то, що буде в місті представлено. У нас кружків дуже багато. У нас танці, плавання, пение, сарабан. Ну, он ходит, посещает спортивные занятия, он будет заниматься еще, а потом поедем отдохнем где-то на неделю. Третьокласника Гліба зустрічає зі школи батько. Чоловік каже, про дозвілля його сина під час зимового відпочинку подбали вчителі. И они нас поставили, может быть, в неловкое положение. Мы уже знаем, что в январе дети будут посещать театр. Вистави, дитячі свята та похід на ковзанку. Кожен клас і цілі паралелі організовують щось своє. В школі заплановані і індивідуальні заняття з дітками, і групові заняття. В класі також буде проходити майстер-клас з виготовлення новорічних ялиночок і мишей. Ще майстер-клас з шоколаду. Відпочити можна і поза школою. Наприклад, у Маріуполі працює креативний простір «Вежа». Тут організовують нетипові екскурсії містом для школярів від 7 років. На період канікул це відбувається буквально ежедневно. Самим популярним зараз залишається маршрут віртуальної реальності. Це екскурсія по вулиці Екатерининській кінця 19 віку. Ще один варіант – найняти няню. Шукаємо в інтернеті номер і телефонуємо. Дізнаємося, година обійдеться батькам щонайменше в 50 гривень. Та й не кожний кандидат зможе надати відповідні документи. То, что там такое, ну, что я там работник детского садика или работник там, ну, кого-то. Я здравомыслящий человек просто. Если, ну, допустим, я болею, я всегда предупрежу. У департаменті освіти пояснюють, канікули довгі, бо взимку діти хворіють чи не найбільше. Департаментом було проведено моніторинг захворюваності серед учнів та було встановлено, що вже в середині грудня діти починають хворіти та класи закриваються на карантин. Тому було закладом рекомендовано встановити термін канікулів з 23 грудня по 14 січня включно. Та варіантів, чим зайняти дитину, багато, кажуть освітяни. Головне, аби школярі з користю та без пригод провели канікули довжиною майже у місяць. Максим Чумак, Євген Бачив, телеканал «Донбас».